днями говорили з батьком? А що? Дзвоніть, коли що. Привіт. То звідки ж ти взялася? З Оклахоми. А я й не бувала ніде. Що це ви там робили? Удвох. Тут здебільшого іноземці-диваки. Як воно, друзяки? Оце в нас Джекі. Вітаю. Їй треба робота, каже, на все згодна. Любиш стріляти? Не дуже. До якого приперлася? З кулака ти так не вгатиш. Точняк. Дзвони, як усе зробиш. Що це за місце? А? Тобі не зрозуміти. Лізь у тачку. Трупак знайшли. Бачу, роботи у тебе завал. Ти пошкодуєш. Будемо відбивати. Я розкажу їм про все, що ти зробив. ФБР, відчиніть. Ти погрожуєш мені? Так. Оце, Люба, дуже нерозумно. Ніколи не закохуйся, добре? Любов, брехня та кровопролиття.